Біля італійського острова Лампедуза триває пошукова операція. Рятувальники дісталися до корпусу затонулого судна та витягнули тіла 38 мігрантів. Таким чином, кількість загиблих зросла до 232 осіб. Десятки жертв можуть знаходитися всередині човна. Пробратися туди водолазам набагато складніше. Нагадаю, судно з африканськими нелегалами затонуло минулого тижня. На борту було до півтисячі людей. Менше третини змогли врятуватися, коли човен пішов на дно.